Двійники кремлівського диктатора. Чи дійсно Путін має кількох дублерів? Ви нас теж? Так. Як відрізнити версію від оригіналу? Його двійник, він молодший від нього. І чи живий ще справжній Путін? У мене є у кого спросити, це Путін чи не Путін. І мені точно відповідять. Путін смертельно хворий або вже й помер, а замість нього на публіці з'являється двійник. Такими заголовками у травні дещо шокували британські таблоїди. Нова хвиля чуток поповзла ще після параду 9 травня. На ньому Путін шкутильгав з нерухомою правою рукою, а під час виступу несподівано завис на 10 секунд, перебираючи аркуші з текстом промови. Рішення суверенної, сильної, самостоятельної країни. І це при тому, що наративи «руского міра» у Путіна завжди відскакують від зубів. То чи дійсно старий і хворобливий чоловік на параді у Москві був дублером бункерного керманича? Ви настоящий? Да. А двойник є? Ні. І не було? Ні. А тема возникала чи коли-небудь така? Возникала. І не лише виникала. Голова української військової розвідки Кирило Буданов нещодавно заявив, Путіна підміняють аж 3 двійників. То де ж справжній? Десь продовжує собі існувати якийсь умовний Путін. Та виникла історія про двійників Путіна не цього року. Про їх існування почали говорити давно. Коли роздивляєшся фото Путіна різного періоду, виникає питання – це він чи зовсім інші люди? Ми поспілкувалися із фізіогномістом, пластичним хірургом і людиною, яка була близькою до кремлівської верхівки. Те, що ми вам розкажемо, вас точно вразить. Це «Факти тижня». Підписуйтеся в Ютубі, щоб знати більше. 2000 рік. Володимир Путін займає головне кремлівське крісло. Російський опозиціонер Геннадій Гудков згадує, як роком пізніше познайомився з майбутнім диктатором. Перший раз зустрівся з Путіним у 2001 році, коли тільки прийшов в Думу, працював там, по-моєму, не більше півроку. І в цей момент у нас була зустріча фракції з Путіним. Мені було поручено озвучити ряд якихось питань. И вот на тот момент, когда Путин только пришел к власти, это был человек, который учился, я бы сказал так, учился, слушал и вел равноправный диалог. А потом уже, когда он там встречался, уже будучи дважды президентом, это уже было лицо, которое, как говорится, излагала істину практично в останній інстанції. Паралельно із внутрішньою трансформацією відбувалася зовнішня. Путін не старів, але дивно змінювався, поступово навіть втрачаючи схожість із оригіналом. Заговорили, що ліг під ніж, аби омолодитися. Ви побачите людину, можна сказати, ви в собі не уявляєте, що можна з нею зробити з точки зору пластики. Ну, просто не уявляєте. Пластичний хірург Дмитро Слотсер до 2014-го працював у Москві. Тоді ще вузький напрямок, всі один одного знають, інформацію не приховати. То що рихтував собі Путін? Йому робили верхні, нижні повіки. Це загальновідома річ. Йому робили пластику носа, йому поправляли підборіддя, йому ставили нитки з метою підтягнути обличчя, і йому дуже багато вкололи філерів, тої гіалуронової кислоти, яка наповнює обличчя. От іноді ми бачили, він дуже такий набрякший, начебто там бджоли покусали, але ну, це ж таки це був Путін після Італії. Слотсер певен, пластику Путіну робив особистий лікар його італійського товариша Сільвіо Берлусконі. Той, до слова, теж не цурався радикального омолодження. Особливо багато розмов про те, що Путін вже й не Путін, виникло після його розлучення із дружиною. Мовляв, Людмила не захотіла жити з двійником, і першу леді довелося відпустити. Це кадри, як 2013-го подружжя Путіних оголосило про своє розлучення, нібито випадково на камеру, в антракті балету «Есмеральда». От Людмила Олександровна відстояла вахту, 8 років, вже 9 навіть, 9 років. Так що, в общем, это общее решение. Наш брак завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Можливо, за тюнінг Путін взявся чисто по-чоловічому, бо закохався. А чи тоді вже говорили про його нібито романи з художньою гімнасткою Аліною Кабаєвою. Мовляв, і від старої дружини позбувся, аби не заважала новим стосункам. та Дмитро Слотсер в пристрасті Путіна до пластичних операцій вбачає геть іншу причину, дещо вражаючу. Я думаю, що з ним працювали і також працювали з його двійниками для того, щоб зробити щось подібне. Путіну 72 роки. Ми знаємо, що це 70 років – це теж фейк, йому 72 роки. Це вже загальновідома річ. 72 роки, але він не виглядає на 72 роки. Тобто йому намусили зробити пластичну операцію, щоб він виглядав молодше. Не тільки тому, що він перше обличчя країни, але тому, що, мабуть, і його двійник, він молодший від нього. Та чи легко зробити собі двійника, який би міг повністю скопіювати і відтворити оригінали, що зазвичай видає дублера? Експерти певні, аби створити повну копію людини, потрібні роки серйозної підготовки і щодо зміни зовнішності, і щодо набуття звичок оригіналу. Та навіть численні пластичні операції не гарантують 100% результату. Дуже важко підробити зріст. Так, і є там певні анатомічні моменти, які дуже важко підробити. Там форму носу, форму очей, фактично там дуже багато моментів можна підробити. Але є так називаємо такі цефалометричні дані, там відстань, наприклад, від центру очей, так, фактично, вона не міняється. Є ще такі моменти, які, якщо поміряти, вони дуже індивідуальні. До речі, такі виміри використовують в програмах, яка ідентифікує людей. Такі моменти, наприклад, форма вуха, вушної мушлі, вона теж дуже індивідуальна. І важко її підробити. Та якщо зріст можна компенсувати підборами, і таке нестандартне взуття на кремлівському керманичу помічали не раз, то відстань до центру очей навряд чи вимірюють із кожною публічною появою диктатора. Експерти, які читають мову тіла, певні, набагато важче дублерові 100% копіювати звички оригіналу, міміку та жести, адже це підсвідоме. Якщо сильно захотіти і там не один рік якоїсь плідної праці, то можна дуже багато відтворити з оригіналу. Але найчастіше видає нас невербальна комунікація, тобто наше тіло. Я зараз спілкуюсь, я не задумую, що мені треба зараз помахати руками. Тобто я роблю це автоматично, тому що це моя така жестикуляція, я так завжди роблю. А коли людина грає певну роль, в даному випадку Путіна, вона щось каже, і в цей момент їй потрібно відповідно реагувати. Тобто і невербально також. Як це робить Путін? І це, я вважаю, найскладніше, щоб синхронізувати те, що людина каже, двійники маю на увазі, і відповідно, щоб відповідали до цих слів рухи. 19 липня літак кремлівського керманича приземляється у Тегерані. Путін бадьоро зістрибує з трапу літака. Саме через цей стрибок диктатора голова української військової розвідки Кирило Буданов натякнув: в Іран літав не Путін, а його дублер. Дещо інакше той стрибок Путіна розшифрувала фізіогномістка Наталя Марченко. У мене там більше відчуття, що він не спригнув, а саме із-за болі в нозі, можливо, воно стрільнуло, або якась різка біль в нозі могла бути. І він наче а-ля спотикнувся, не те, що спотикнувся. Такого там нічого не було, але із-за болі в нозі саме вийшло, наче він стрибнув. Хоча по факту я не думаю, що там був стрибок. А це нещодавня поїздка Путіна на військовий полігон в Рязанську область. Бункерний керманич нібито інспектував підготовку мобілізованих на війну в Україну, ще й сам зі снайперської гвинтівки постріляв. Та Дмитро Слотсер певен, це був не Путін, а його двійник. Я чомусь більше ніж впевнений в тому, що на полігон їздив не Путін. Тобто є люди, які виконують певні задачі, де треба якось охороняти, зберігати, тому навряд чи його туди посилали. Не відкидає історії з двійниками Путіна і Геннадій Гудков. Мовляв, задля безпеки дублери є в багатьох лідерів. Щоправда, певен, російського диктатора підміняють на заходах, де тому не потрібно говорити. І точно не на зустрічах із іноземними лідерами. Інакше підміну б швидко помітили. Можливо, участь двойников, то есть людей, очень похожих на Путина, каких-то мероприятиях, где Путин не на публике, где он там не отвечает на вопросы, не общается, не проводит совещаний. Вот где-то там в машине, может быть, на заднем плане, где-то какие-то перемещения. Те люди, которые его хорошо знают, которые с ним здороваются за руку, которые участвуют в совещаниях, которые вхожи, которые давно все его повадки, манеры изучили, они говорят, что нет, они никогда не замечали, чтобы вместо Путина с ними разговаривал какое-то иное лицо. Обмануть их очень сложно. Полностью скопировать человека невозможно. Я не верю, что Путин не Путин. Пока не верю. Питань без відповідей залишається чимало. Приміром, навіщо Путін для особистих зустрічей деякий час використовував свій довжелезний стіл? Можливо, дійсно він тяжко хворіє на все те, що йому приписували, і це заходи безпеки? Тоді версія з двійниками навіть на публіці цілком ймовірна. В смертельні діагнози бункерного президента зовсім не вірить Дмитро Слотсер. Він не виглядає на хвору людину, можу сказати так. Я думаю, що якраз інформацію про хворобу хронічну Путіна розповсюджують ті елементи або ті засоби інформації, які в цьому зацікавлені. Це фейк. Він виглядає доволі міцною для свого віку і повною сил людиною. А версія, що на цьому відео із Шойгу Путіну геть кепсько фізично, має ще одне трактування. Чіпляючись за стола, бункерний диктатор вгамовував не біль, а злість від провалу наступу його армії на Київ. Історії відомо про двійника Гітлера та навіть імена деяких дублерів Сталіна. Серед численних копій американцям вдалося знайти і затримати справжнього іракського диктатора Саддама Хусейна. Так само певні експерти, після кінця Путіна буде повністю розкрито таємницю і його клонів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Зокрема, що думаєте про двійників Путіна? Побачимось на «Фактах тижня».